Насичені кольори, декорації, розмаїття стилів. Перевірений і надійний партнер меблевого ринку фірма «Комекс» тішить своїх клієнтів свіжими колекційними новинками. Не втрачають популярності тенденції до світлих меблів, адже вони розширюють простір. Завжди у тренді традиційний колір дерева. На меблевому піку є й ноу-хау, однак завжди модною буде індивідуальність. Нові стилі, які зараз набирають обертів, це скандинавський стиль і лофт. Ну і, звичайно, залишається модним і популярним екостиль. Модна взагалі індивідуальність. Не варто віддавати данину тому чи іншому стилю. Варто, власне, зайти в той стенд, в якому ти себе почуваєш комфортно, в той куточок, де ти відчуваєш, що ось воно моє тепло, радість, затишок. І тоді це ваш стиль. В магазині «Комекс» кожен квадратний метр заворожує відмінним поєднанням кольорів, грою стилів та неймовірною палітрою декорацій. Саме ось такі неперевершені дрібниці визначають індивідуальність вашої оселі та додають їй затишку. Крім того, дозволяють змінювати під настрій чи сезон інтер'єр улюбленого помешкання. Відчути, що потрібно саме вам, можна, завітавши на експозиції від фірми «Комекс», головний меседж яких – щоб ви почували себе як удома. Ми хочемо, щоб ви мали можливість зайти до нас в салон, сісти за ваш стіл, який вам сподобався, майбутній ваш стіл, випити чашечку кави чи чаю, посидіти на дивані чи в кріслі, взяти книжку в руки, відчути, чи вам тут комфортно і чи це ваш інтер'єр. Щоб не боятись того чи іншого кольору, треба себе в ньому уявити. Дуже часто люди не знають, а в чому нам буде комфортно. І ось наша мета, щоб ви зайшли і відчули, ось мій стенд, ось моя домівка. І тоді ми розуміємо, як нам з вами працювати. «Комекс» завжди намагається втілити мрії своїх клієнтів, причому за доступними цінами. Тож не пропустіть листопад знижок та додайте вашому помешканню затишку та комфорту.